Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Велика група працівників освіти напередодні професійного свята була відзначена державними нагородами. Серед тих, хто одержав почесне звання «Заслужений працівник фізичної культури та спорту України», була викладач СумДПУ імені Макаренка. Президент обласної федерації спортивної аеробіки, кандидат наук з фізичного виховання та спорту, доцент кафедри теорії та методики фізичної культури Інституту фізичної культури педуніверситету Оксана Дубинська напередодні професійного свята Дня працівників освіти, згідно президентського указу від 4 жовтня, стала заслуженим працівником фізичної культури та спорту України. Вихованка Оксани Яківни Катерина Великодна минулого року у складі команди посіла 4-те місце на Всесвітніх іграх у польському Вроцлаві, а невдовзі стала бронзовою призеркою Чемпіонату Європи зі спортивної аеробіки. А Анастасія Курашвірі у португальському Гімараїнші стала срібною призеркою Чемпіонату світу серед дівчат. Минулого вівторка голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Клочко урочисто вручав іменні стипендії кращим студентам області. Серед лауреатів були й студенти СумДПУ імені Макаренка. Подібний захід вже 15-й за ліком відтоді, як у 2004 році обласна влада започаткувала присудження губернаторських стипендій кращим студентам університетів і учням закладів вищої освіти 1-2 рівня акредитації. Цього року тих, хто успіхами у навчанні, плідною науковою роботою, помітними досягненнями у громадській діяльності і на спортивних аренах вибороли право одержувати губернаторські стипендії, було 39. Слід відзначити, що губернаторська стипендія 2800 гривень вища, аніж президентська чи стипендія Кабінету міністрів, а для математичних і природничих спеціальностей перевищує 3000 гривень. При цьому не менш важливий за гроші той поштовх, який дає молодій людині цей статус. Тож, стипендіатами голови Сумської обласної державної адміністрації на 2018-2019 навчальний рік від Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка стали студентка Інституту фізичної культури, чемпіонка Дефлімпійських ігор і чемпіонка Європи серед атлетів з вадами слуху з пляжного волейболу Анна Затилкіна, студент фізико-математичного факультету Михайло Змієнко, майбутній історик і філософ Ярослав Ільченко і студентка навчально-наукового інституту культури та мистецтв Олеся Чесниченко. Всіх тих, хто впродовж навчального року одержуватиме іменну стипендію голови Сумської обласної державної адміністрації, щиро вітаю як з помітним досягненням у студентському житті, так і з покращенням фінансового стану. Зичу успіхів у навчанні, науковій і громадській діяльності, спорті вищих досягнень. Так тримати. Дуже приємно, що влада обласна підтримує студентів міста, і, зокрема, студентів нашого педагогічного університету. Це дуже велика честь отримувати почесні дипломи та іменні стипендії від голови адміністрації. Це надихає і дає підтримку для нових досягнень, для наукової діяльності та громадської діяльності в подальшому майбутньому на благо нашої області та на благо нашого університету. Четверта за ліком міжнародна науково-практична конференція «Корекційно-реабілітаційна діяльність. Стратегія розвитку у національному та світовому вимірі» відбулася у вівторок на базі кафедри спеціальної та інклюзивної освіти. Захід вельми представницький як в організаційному аспекті серед тих, хто доклав для цього певних зусиль, профільне міністерство, Департамент освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, низка провідних українських і європейських університетів, так і з огляду на учасників, серед яких представники України, Білорусі, Туркменістану, Туреччини, Німеччини, Сполучених Штатів і Данії. У програмі доволі змістовна пленарна частина з доповідями, відеовиступами і онлайн-доповідями, низка секційних засідань. З доповідями виступили провідні фахівці з корекційної педагогіки, реабілітологи, доктори наук і професори, керівники профільних кафедр, навчально-методичних центрів, завідувачі науково-дослідних лабораторій, що працюють з дошкільнятами, молодшими школярами, підлітками, які потребують особливого підходу як у вихованні, так і у освітньому процесі. Спектр тем, яких торкнулися доповідачі у своїх виступах, надзвичайно широкий. Робота інклюзивних центрів,
Корекція мовленевої діяльності молодших школярів з інтелектуальними порушеннями, виховання гіперактивної дитини в сім'ї, психологічні бар'єри інклюзивного навчання в умовах нової української школи, використання елементів арт-терапії на уроках природознавства в спеціальній школі, проблеми ранньої спеціалізації дітей з синдромом Дауна і профілактика правопорушень в учнівському колективі. Значна кількість доповідей, що прозвучали на пленарному і 9-секційних засіданнях, підготовлені фахівцями з інклюзивної освіти Сумського педагогічного університету. І не тому, що господарі конференції скористалися своїм правом, а тому, що Сумська школа корекційної педагогіки – одна з кращих і не лише в Україні, а й далеко за її межами. Я закончила університет 10 років назад, кафедра фізреабілітації. Так сложилась жизнь, что я сейчас уже 8 лет живу и работаю в Дании физиотерапевтом. И я могу сравнить уровень моей подготовки с датскими специалистами. И я очень рада, что я могу конкурировать с западными специалистами и работать на их же уровне. Я рада, что меня пригласили сюда на конференцию. И буду очень рада, если меня будут приглашать и в дальнейшем. Кожним роком в Сумському педагогічному університеті збільшується кількість студентів-іноземців. Серед першокурсників 2018-го, як і у попередні роки, чимало громадян Китайської Народної Республіки. Але не лише вокалістів, як було раніше. Наприкінці вересня на заняттях у подружжя заслужених працівників освіти України Станіслава Вікторовича і Ірини Васильівни Тригубів, які понад 15 років тому пов'язали своє життя з Сумським педагогічним університетом, з'явилася дюжина студентів з Китаю. Усі вони з різних міст Піднебесної і ніколи до цього не мали справи з класичним танцем, відчуваючи певну прогавину у базовій підготовці, без якої годі сподіватися на досягнення певних вершин на сцені. Немає жодного сумніву в тому, що з розповсюдженням необхідної інформації в Китаї все у повному порядку. Справа в тому, що взимку поточного року магістратуру в СумДПУ імені Макаренка за спеціальністю хореографія закінчила Джоу Цянь, яка, повернувшись до рідного Шанхаю, розповіла зацікавленим землякам про наявність в українських Сумах фахівців найвищого рівня. Результат перед вами. На початковому етапі Ірина і Станіслав Тригуби займаються, скажімо так, чорновою роботою, ставлячи техніку, шліфуючи основні пози, положення тіла, ніг, рук, голови. Китайські студенти займаються під керівництвом досвідчених педагогів не повний місяць, а прогрес, за словами викладачів, очевидний. Попросили китайські студенти поставити їм пуантову техніку, оскільки Ірина Васильівна свого часу була артисткою балету, їй це знайомо. Пуанти, до речі, коштують 200 гривень за пару, і цієї пари вистачає лише на 10 занять. Тим не менш, китайці згодні. Вони чудово розуміють мову жестів, балетні терміни французькою, а ще відчувають вельми позитивне біополе тих, хто навчає їх з відкритою душею. За всі мої трудові, на всю мою трудову діяльність за мої роки, я вже працюю в хореографії більше 40 років, мені приходилось працювати з різними людьми, з китайцями вперше. І скажу, и я бесконечно удивлена и очень довольна их трудолюбием, потому что это то самое главное, что нужно, изучая такой вид искусства, как хореография. Помимо ежедневных занятий, еще и после занятий нужно работать над собой. И я очень рада. Они одержимые, они трудоголики. Мы друг друга понимаем без переводчика. Мы все делаем в балетном классе. И результат, я вам скажу, вот эти ребята занимаются у меня первый год, буквально первые месяцы, и я вам скажу, что когда-то в перспективе, я так думаю, что они даже будут проводить семинары или какие-то съезды, симпозиумы по хореографии и показывать, что такое настоящий классический танец. Они очень трудолюбивы, они очень одержимые, они бесконечно танцевальны, они работают над собой. Если какое-то движение не получается, им не нужно говорить, давайте там поучите. Они это учат. И самое главное, что когда я прихожу в балетный класс, допустим, в 9:30 начинается урок, они стоят уже готовые к уроку, мокрые, они приходят в 9 для того, чтобы свое тело подготовить для занятий. Я бесконечно рада, что в наш вуз приехали эти замечательные дети. Я так думаю, все знания, которые у нас есть, мы их отдадим. И надеюсь, что этот поток
приезда к нам этих замечательных трудоголиков будет продолжаться. Ну, а мы, может быть, будем ездить уже со спектаклями, в которых участвуют только китайцы, в Китай, показывать, чему они здесь научились. Перша жовтнева декада виявилася вельми щедрою на успіхи студентів і випускників Сумського педагогічного університету на престижних міжнародних і всеукраїнських спортивних змаганнях. Чемпіонат світу з пляжної боротьби відбувся у містечку Мугла на острові Даламан в Туреччині, і українські борці здобули на ньому 2 срібла і бронзу. Остання нагорода дісталася студенту педагогічного університету імені Макаренка, вихованцю Андрія Єщенка і заслуженого тренера України Юрія Голуба Олександру Урсакі, який змагався у ваговій категорії 90 кілограмів. Тризірковий етап змагань світового туру з пляжного волейболу 30 вересня 4 жовтня приймав китайський Циньчжоу. І участь у цих змаганнях взяли новоспечені чемпіонки України, випускниця Сумдипу імені Макаренка сумчанка Марина Самодай і киянка Діана Луніна. У кваліфікації вони виграли 2 матчі і 1 зустріч програли. У плей-офф з рахунком 2-1 виграли у американок Доуді Полок, а іншому американському дуету Рівс Ховард програли у 2 сетах, посівши у підсумку 9-те місце, здобувши 300 очок у світовому рейтингу і заробивши 2000 вічно-зелених призових на 2. Цими днями Бориспіль приймав матчі 2-го туру чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд. Сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, яка у стартовому турі національного чемпіонату 21-23 вересня виграла 3 матчі із загальним співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 23-0, і цього разу не дала суперницям бодай натяку на рівну гру з базовою командою національної збірної. З рахунком 15-0 непоміченою на полі лишилася збірна Полтавської області, 8-1 рахунок у матчі сумчанки із землячками з «Динамо», і 8-0 у зустрічі проти дебютанток чемпіонату України командою Сумського державного університету. Останні програли і сумським динамівкам 1-4. Відзначу хокеїсток іншого закладу вищої освіти – Державного педагогічного університету імені Макаренка, які в суху 3-0 переграли команду Сумдиу, розгромили полтавчанок 11-0 і, найголовніше, завершивши основний час матчу з Колосом з нулями на табло, переграли бориспільчанок у серії післяматчевих болітів 3-0. Тож після 2 турів на чолі турнірної таблиці сумчанка з 24 очками. 20 очок у студенток сумського інфізкульту, які на очко випереджають Колоса. 4-та позиція у сумського «Динамо» з 12 очками, 9 очок у полтавчанок, замикає турнірну таблицю з 6 поразками команда Державного університету. 3 наступні тури національного чемпіонату будуть зіграні вже навесні і влітку 2019 року. Розіграш Кубка України зі стрільби з лука відбувся у Новій Каховці, і переможницею серед жінок стала студентка Інституту фізичної культури педуніверситету, заслужений майстер спорту, бронзова призерка перших європейських олімпійських ігор, чемпіонка Європи і рекордсменка світу у міксі Анастасія Павлова. Магістрантка спеціальності «Спорт» Інституту фізичної культури Ірина Хочина разом з іншими суперницями поділила місця з 9 по 16. Чемпіон світу серед юніорів, студент Інституту фізичної культури педуніверситету Іван Кожокар разом з Оленою Онуфрійчук здобув срібну нагороду у змаганнях мікстових пар. Чоловіча команда Сумщини Олексій Гунбін з Сумдиу і випускники Інституту фізкультури педуніверситету Микита Шишкін і Олександр Скачок святкувала перемогу, а Ірина Хочина у складі жіночої команди сумчанок разом з Поліною Родіоновою і Євгенією Чібісовою здобула бронзові нагороди. Отже, черговий випуск програми «Сумдипу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!